Доброго дня! Це супермаркет насіння і наша рубрика «Плід у розрізі». У цьому відео ми розкажемо вам, як виглядає у розрізі гібрид перцю «Аристотель» від компанії «Seminis». Як бачимо, стінка перцю дуже товста, насіннєва камера відносно невелика, перець важкий, плід дуже великий. Дякуємо за увагу! З вами був ваш супермаркет насіння. Підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.